Ринок на вулиці Боброва існує з незапам'ятних часів, і тільки нова міська влада кинула на нього оком. Юрист Роман Ворон каже, зносити торгівельні павільйони планують під видом демонтажу МАФів. Однак він зазначає, це не МАФи, а капітальні споруди. Єдиний спосіб їх демонтувати – повністю знести. Майно, за яке ми зараз балакаємо, внесено до єдиного державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Міська влада в особі комунального підприємства благоустрою розміщення реклами, неосвіченим людям, реалізаторам на базарі, грузчикам, іншим особам розказують, що це малі архітектурні форми, які можуть бути знесені без будь-яких рішень судів, виключно за волею працівників цього підприємства та міської влади. У споруд на вулиці Боброва навіть є адреса, чого, наприклад, не може бути у МАФів. За словами одного з підприємців, влада аргументує потребу знесення бажанням побудувати на місці ринку дорогу. Однак ця частина вулиці закінчується глухим кутом. Як зазначає підприємець, є невеликі проблеми з укладанням нового договору оренди. Однак всі готові вести прозорі переговори з владою. Ми звертаємося і кажемо, уважаємі власті, друзі, вот мы вам пишем, может вы ошиблись, может вы не кошмарите бизнес, а просто ошиблись. Давайте сядем, разберемся. Дорогие друзья, мы до этого вам писали, заключите сделку, мы хотим платить. Як зазначає пан Дмитро, якщо влада все ж має намір зносити споруди на ринку, вони повинні відшкодувати працівникам їхню вартість. Однак, за словами працівників ринку, їх ніхто не чує. Єдине, що вони отримують від влади, так звані розпорядження, що їх розклеїли на рулети павільйонів, і погрози. Ну, вражають тим, що ізимуть товар. Требує підписати об'яснення, чий ринок, хто хазяїн, а я откуда можу знати. Я вийшла сюди заробляти гроші. Якщо це все буде зноситися, пусть мені предоставить робоче місце. Де я повинна заробляти? Де? За словами представників влади, інформація про демонтаж павільйонів з'явилася ще навесні. Тоді ситуацію прокоментував начальник комунального підприємства управління з організації благоустрою в сфері відпочинку, споживчого ринку та захисту інтелектуальної власності Олександр Каховський. Департамент, до якого відноситься наше комунальне підприємство, це департамент споживчого ринку, даним рішенням поручено провести повідомлення суб'єкту підприємницької діяльності о необхідності самостійно убрать сооружения, в которых осуществляется торговля. Инспектора раздают предписания, в которых указано, что собственник данной малоархитектурной формы в течение 7 дней должен освободить место и привести территорию в ее первоначальный вид. Для когось ці торгові точки – справа всього життя. Люди, які зараз працюють на ринку, кажуть, вони готові вести прозорі та відкриті перемовини з владою. Ми, во-первых, не дадим снести наші торгові міста, поки нам не будуть виплачені всі гроші, потрачені на наші на построение этих торговых мест, и мы всем семьями объявим голодовку под міською радою. Аліна Цибульник, Андрій Райський, новини 9 каналу.